Замов напій для свого улюбленця та допоможи безпритульним тваринам. У Черкасах один із ресторанів запровадив доброчинну акцію. Відвідувачам пропонують прийти зі своїми чотирилапами та замовити для них спеціальний напій папучино. Усі вторговані гроші направлять на допомогу безпритульним тваринам. Чим саме пригощають песиків та як відбувається акція в нашому сюжеті. Марія з Донею та собакою прийшли кавувати до ресторану. У жінки капучино, а от у хвостаня – папучино. Вона просто дивана собака, вона навіть тугову купиться. Собака сором'язливо нюхає тарілку та з острахом оглядається навколо. До людей та світського ресторанного життя вона лише звикає. Пікачу забрали з притулку, вона була дуже несоціалізована, ще тільки вчилася гуляти на повідку. Взагалі чудова ідея, що в заклади будь-де можна прийти з твариною. Це дуже зручно. Тварина таким образом соціалізується. А от білосніжна мініатюрна Емі без тіні сумніву одразу дегустує запропоноване папучино. Юлія зі своєю пухнастою улюбленицею прийшла до цього ресторану спеціально, щоб взяти участь у благодійній акції допомоги безпритульним тваринам. У закладі можна придбати, спеціально підігріти та збити до ніжної піни молоко для собак. А гроші від його продажу передадуть зоозахисникам. Якщо це не будуть робити пересічні люди, то це не буде робити ніхто. А для збереження взагалі життя чотирилапих – це, звичайно, що важливо. Тому це робимо і ми, і я в тому числі. Ідея такої ініціативи виникла після того, як співробітники закладу вилікували та прилаштували в хороші руки безпритульного кота, що жив неподалік ресторану. Тоді й вирішили започаткувати благодійну акцію. Людяність. Це коли ми можемо допомогти тим, хто не може сам собі допомогти. І як в такий час, їх дуже багато, привезли з передової. Хоч щось ми можемо зробити, хоч щось. А це ті, кому зможуть допомогти відвідувачі, коли сходять зі своєю собакою у ресторан. Зоозахисники такі ініціативності небайдужих радіють. Бо ж завдяки цьому можуть робити більше добрих справ. Це актуально, це цікаво, це класно, це цікаво і для людей, які приймають участь, і для нас, тому що до нас приходять нові люди, вони дізнаються про наш притулок, про нові методи допомоги нам, да? І плюс це додаткове все одно фінансування, яке нам зараз дуже необхідне, як і завжди. Акція у ресторані діятиме безстроково, тож усі охочі допомогти тваринам мають можливість долучитись. Ірина Васюра, Денис Кононенко, подробиці, телеканал Інтер, марафон, єдині новини.